А що таке баба на літо? Баба на літо – це коли всі бабки злітають. Ой, не знаю. Баба на літо – це коли літо і здра баб. А що відбувається, коли баба на літо наступить? Відбувається, всі баби сходяться коло церкви. Колись бачив? Ні. Скільки тоді таке знаєш? Ну, бабуся колись ходила на баба на літо, да. І дідусь там, і дідусь теж ходив. Що таке баба на літо? Літо? Баба на літо? Ну, це коли дуже-дуже жарко і треба ходити не в теплих одяжі. Можна ходити загорати, їздити кудись далеченько. Можна їздити в Китай. Можна кудись їздити в Луцьк, або в Кривбас, або в Київ. Можна? На бабу на літо, так? Да. А коли воно настає? Їсть, коли стає? Коли бабу на літо починає? Ну, коли вже становиться тепліше і тепліше, і потім виростають квіточки, які літом ростуть. Що таке бабине літо? Бабине літо – це коли пташки відлітають в теплі краї. А люди чим займаються? А люди виходять на вулицю, і вони там щось роблять. Знаєш, що саме вони роблять? Ні. А коли настає бабине літо? Коли осінь наступає. А чому тоді так називають? Бабине літо? Тому що це осінь по українською мовою. А ти чим любиш займатись, коли бабине літо настає? Я люблю ходити в садочок. А на вихідних, коли садочок закритий? Я люблю гратись і дивитися щось. Що таке бабине літо? Бабине літо – це коли павуки плетуть павутину. А коли воно настає? Осінню. Чому називається бабине літо? Тому що осінь жовта, як літо, сонечко. І ще павуки роблять павутинку, а бабусі її роблять шити. Думаю, я вже не шию її, і вона попросила мою маму дошити, вона вміє. Тобі подобається бабине літо? Так, подобається. Тоді моя бабуся радіє. І робить мені красиві рушнички з листя красивого. Намисто вишиває, якусь з нею вишивала намисто із калини. А сама що ти любиш робити ще, коли бабине літо настає? Люблю збирати віночок із квіточок, і ще люблю збирати букети із листочків. А що таке бабине літо? Це коли всі баби відмічають. Що вони роблять? Відпускають, ну, літаючися фонарики. Святкують, да, мабуть? Да. А як ще святкують? Не знаю. А що ти зазвичай робиш в бабине літо? Гуляю з мамою і з папою.